15 січня, всіх вітаю на моєму каналі. Буду розпочинати вишивальні будні. І я хочу розпочати з цього процесу, який у мене старт був цього процесу вчора. Це Seaside Treasures від Dimensions. Номер, тут можете подивитися, 35016. У мене цей набір в американській комплектації, ну і мені здається, що він вже знятий з виробництва. Я його вчора розпочала. На даний момент у мене вишито стільки. Я трошки перемістила п'яльці, тому що у мене, ну, взагалі тут не дуже зміщається. Я сюди ще вліво посунула, але так бачу, що все одно у мене сюди, ну, не знаю, війде чи не війде, а можливо навіть впритик-впритик, ну, подивлюся. Взагалі, то краще було б сюди взяти більші норги, щоб отак у мене тут рівномірно повністю влізла ширина роботи. Але я ще подивлюся, наскільки тут мені не вистачає. Можливо, втиснуся в цю ширину. Або якщо ні, то тоді візьму пяльця з мого ланарти. Хоча там теж 28-й каунт, тут 14-й, там 28-й. І там теж краще вишивати на більших пяльцях, тому що малюнок виходить крупний і, ну, нібито небагато відшито, а при цьому вже якась така суттєва нібито ділянка так виглядає. Тут багато півхрестика, бачите, так я вам трошки під кутом показую, пісочок, водорості зашиваються тут півхрестиком, мушлі, я вже розпочала, вони йдуть хрестом. Ну і далі я планую продовжувати вправо, тому що я розпочинала від цього хрестика, з центру якраз, хоча зазвичай люблю рухатися справа наліво, ну, але вже мені так тут було зручно від цієї водорості, тому хочу зараз, в принципі, зашити правий кут і тоді рівномірно просуватися вгору. Подивимося, що вдасться навишивати сьогодні і в найближчі дні. Сьогодні 18 січня. Я вам хочу показати свої просування в цьому процесі. Ой, чесно кажучи, не можу від нього відірватися. Мені здається, що я можу його прям сісти і до кінця вишивати, тому що процес дуже легкий, дуже цікавий, ну і швидко просувається. У мене от вже стільки вишито. Звичайно, що на 14-му каунті, ну, такий досить великий тут виходить цей малюнок. Але завдяки цьому шиється легко, як я вже сказала. Ну, і ви бачите, я вам показувала от буквально початок. І за два дні, вчора і позавчора, я вишила ось цей великий-великий шматок. Ну, давайте трошки поближче. На самій оці червоній мушлі всередині немає бекстічу, але вона ще буде обшиватися по контуру. Як ви бачите, я бекстіч роблю в процесі, тому що я не люблю його залишати, хоча, звичайно, в цьому наборі не так багато, як, наприклад, в голдах, але, тим не менш, люблю так просуватися і заповнювати повністю всі ділянки, щоб потім вже до них не повертатися. На оцьому морському доларі також у мене 4 лейзі-дейзі, ну, вони, не знаю, можливо, трошки їх тут розпрямити треба, ну, але в цілому вони такі за схемою і є. Тут навіть, якщо подивитися на прев'ю, оцей, наприклад, він такий є, горизонтальний, і бачите, він якби такий більш відкритий, ну, тому що сам стібочок, він трошки більший, ніж, наприклад, оці три. Ну, як я вже сказала, дуже подобається процес, і я прям таки думаю, чи його продовжувати вишивати, чи все ж таки перейти до іншого. Ну, покажу вам, що я планую далі. А там вже подивимося. Думаю, що на наступному включенні будуть якісь просування і на цьому, в тому числі, процесі, ну, так само і на наступному. Наступний – це мій Ланарте. Ось такий сюжет від Marjolaine Bastien. Хто на моєму каналі не перший раз, той вже бачив. Я його потроху просуваю. Дійшла я, рухалася я від середини цього сюжету, починаючи від лавки. Далі вишивала оцю літню частину. У мене готова мишка з яблучком, лійка з пташкою. Отут такі є теж три комашки. Так, паралельно зашиваю рамочку, літню частину. Повністю готова у мене осіння частина і рамочка, і оці сюжети. І зараз я
Планую приступити до зимової частини. Як ви бачите, у мене тут буде дуже гарний такий сюжет з пташечками, з цією корзинкою. Так, тут, мабуть, падуб, чи я не знаю, що це. Ну, скоріш за все, так, ягідки. Ну і так само дуже гарна частина зимової рамочки. Так що планую переходити на оцей лівий куточок і буду розпочинати саме з рамки. Я вже підготувала собі п'яльця, переставила, ну трошки не дуже рівно зап'ялено, але я думаю, що я тут трошки просуну рамку і потім вже переп'ялю ще до цієї частини, щоб у мене повністю кут входив і вже тоді буду спокійно піднімати рамку вгору, ну і, звичайно, переходити до цього сюжету. Подивимося, це мій план на найближчі дні. Сьогодні думаю, що займуся ланарте, а там вже що з двох цих сюжетів подивимося, ну і можливо ще в цьому відео розпочну і сподіваюся, що закінчу якийсь дуже маленький мілхіл, ну тобто якусь іграшку з тих, що я показувала в покупках в своєму минулому відео. Подивимось. Сьогодні 21 січня. І я вам покажу, що мені вдалося вишити на цьому процесі. Від мого останнього включення я займалася виключно цим процесом. Я вам вже показувала, на якому я етапі. І зараз подивимося, що мені вдалося навишивати. Ось така частинка на даний момент у мене готова. Як ви бачите, я повністю дійшла до лівого кута в рамочці. Починала я від цієї біленької квіточки. Ну, у мене мені довелось переп'ялити, тому що спочатку тут не вистачало, тепер дивлюся, що я тут, ну, дала такий великий запас, можна було трошки переп'ялити, щоб тут, ну, було зручніше вишивати. Ну, хоча тут все влізе, так? Тут ці ще пташечки. От одна в мене вже майже готова, це якраз вчора я вишивала оцю корзинку. Почалася перша пташечка, ну так от друга, тобто в принципі воно мені сюди війде, ця частина. Ну що розказувати, я вам, до речі, не пам'ятаю, чи це було в цьому відео на початку, чи це було в минулому. Я вам казала, що у мене тут немає на цьому наборі ні назви, ні артикулу. Так, назви дійсно немає, але артикул є отут, бачите? От, 34263, якщо комусь треба. І у мене тут не вказано, яка тканина, яка основа. Бачите, ні каунт не вказано, нічого, тільки що це 100% бавовна. От, але нещодавно я у когось на каналі побачила в покупках цей набір. І мені він був уже в такому новому упакуванні, в такій коробочці. І там, здається, дівчина розказувала, що це 27-й каунт, тобто навіть не 28-й, а 27-й. Ну так, тут хрестики такі величенькі, але мені чомусь так здалося, вона не відкривала цей набір, що основа у неї йде не така молочна, а більш темніша, хоча я можу сумніватися. І нібито вона цупкіша. Тобто у мене взагалі, бачите, вона не накрохмалена, вона просто як така ганчірочка. І, ну, вишивати на ній, я не скажу, що я люблю, коли, ну, я не люблю, коли дубова така, так, як в цих, в китайських дименшенсах, але я й не люблю отаке, тобто, ну, вона має бути якась посередині. От цвегар для мене, в принципі, це нормальний варіант, що її і зап'ялити можна, ну, і при цьому тут скільки не натягую, вона завжди буде м'яка, і вона прямо ж тягнеться, тобто, у мене вже і п'яльця викручені на максимум, а вона ще тягнеться і тягнеться. Якщо я оцей дименшенс, що перед цим я вам показувала, який вишив, там така більш цупкіша основа, я її зап'ялила, буквально там трошки підтягнула п'яльця і все, у мене чудова натяжка, ну, вона більш комфортна для вишивання. Я не скажу, що прям там вона мене нервує чи що, ні, я вишиваю спокійно, але трошки, ну, є оцей момент, що, ну таке, знаєте, правильно, як мені, коли чоловік у мене тут був, приїжджав, то він сказав, ти що наволочку вишиваєш. Тобто, ну воно дійсно, знаєте, таке щось як постільна білизна якась. Ну, я думаю, що в цілому, так, коли робота буде повністю готова, я ще не знаю, чи буду я її оформлювати. Ну, звичайно, що це хотілося б, але цей семплер, ну, нереально величезний. І якщо, ну, мені там писали,
дівчата, у кого такі набори, що теж хочеться вишивати, і подумають змінити каунт. От знаєте, от можна змінити каунт. Тобто, от якщо у вас є вільний шматок тканини і є таке бажання, тут цілком можна вишивати на 32-му, наприклад. Так? Тобто, якщо тут у мене 27-й, ну це ну, він нереально величезний. Так? Він у вас, скоріш за все, буде більш такий яскравий, тому що ну, є така певна акварельність, так, в цих дизайнах, тобто, ну, ланарти він якось так і відрізняється такими більш ніжними тонами, але я не думаю, що це буде гірше, якщо у вас він буде трошки яскравіший, але при цьому меншого розміру, тому що, ну, він у мене дійсно величезний. Ну, коли я вже його закінчу, то, звичайно, ми його подивимося, і тоді я постараюся його так розвернути, от коли я показувала свої вишивальні дні за листопад-грудень. Отам я була в кадрі і прям розвертала цю тканину, там було видно її розмір. Ну, вона нереально велика. Я, ну, думаю, що буду продовжувати, хоча мені ще хочеться і знову повернутися до Dimensions'а, мої мушлі повишивати. В принципі, це два сюжети, які я планую вишивати до кінця січня. Я не впевнена, що щось таких більших робот я буду брати, але сьогодні теж я подумала, що хочу вишити щось з Мілхілів, і я вибрала оцього ангела. Так, що цікаво в цьому сюжеті, дівчат, перепрошую, я без манікюра взагалі, ну, у мене тут, я не маю на це ані часу, ані натхнення, ані, чесно кажучи, і бажання, тому що дороговато це все в Німеччині. Тут ниточок не так багато, в принципі, я так подивилася, що я не буду навіть органайзер якийсь заводити, тут всі кольори дуже зрозумілі, тому я, мабуть, прямо звідси буду витягати з цього почечка і вишивати. Ну, воно так на перший погляд простенька така іграшка, це має бути магніт, от він тут є, але я буду робити підвіску на ялинку, є тут такий пришивний елемент, зірочка, от вона така гарна, видно на цьому янголі, і я так трошки вже подивилася ключ, і в принципі, ну, навіть на перший погляд не помітно, але тут будуть такі цікаві деталі. Звичайно, ми це все подивимося, коли вже іграшка буде завершена, але просто зараз по прев'ю. Пташечка, бачите, тут у неї така в ручках, вона вишивається окремо і пришивається. Волосся у цього янгола робиться з французьких вузликів, тобто такі кучерики виходять. Далі тут такі є ще маленькі такі, ну, я не знаю, як це назвати, нанизується на нитку по кілька бісеринок, ну, такий, типу, бантик, так, мабуть, тобто, я підозрюю, що оце тут у неї такий, як пасочок іде, або з волосся, ну, тут буде таким бантиком буде бісер. На волосі зелений бісер так само буде по дві бісеринки нанизуватися на один стібок, і отут теж цікаво буде внизу, тут теж будуть робитися така, як ну, китиці з бісеру. Тобто це не просто вишивка бісером, а саме такими китицями. От я вам зараз по схемі покажу. От тут видно. От, тобто буде, ну, протягується нитка, на неї нанизується кілька бісерин і потім робляться оці петельки. Так що я думаю, що він буде дуже гарний. Ну, так, мені здається, тут роботи небагато, цілком імовірно, що його за день можна вишити. Можливо, я сьогодні його і вишию. В принципі, сьогодні субота, день такий більш-менш вільний. Нам треба тільки там поприбирати, закупи зробити, якось там особливо ми нікуди не збиралися. От, так що сьогодні хочу зайнятися цим янголом. Так, дівчат, вишиваю свого ангелочка. От, завершила все, що треба було вишити нитками. Бачите, які цікаві кучерики з французьких вузликів у мого янгола, вже зачіска готова. Далі все буде вишиватися бісером. В цьому наборі у нас іде два пакетики бісеру, але що мене здивувало, от зараз я взяла ключ. Ну, ви знаєте, так, зазвичай, коли у нас йде кілька пакетиків бісеру, то бісер позначається, да, що, наприклад, там зірочкою виділені ті кольори, які йдуть в одному пакетику, або там ще якоюсь позначкою, якщо три пакетики. У мене, як ви бачите, жодних позначок немає, тобто бісер розділено на два пакетики, але не виділено, що в якому пакетику.
Оце вони, звичайно, придумали. Зараз буду з цим розбиратися. Так, дівчатка, той самий день. Ну, як ви бачите, моя підвісочка повністю готова. Звичайно, тут штучне світло, тому зараз, ну, не дуже добре вам передаються кольори. Я сподіваюся, що завтра десь на вулиці в день його сфотографую, зніму і вам покажу. Щодо бісеру, там все було дуже просто, тому що там просто треба було по порядку, здається, перші три або чотири позиції – це був бісер одного пакетика, а далі йшов бісер з іншого пакетика. От, ну, не знаю, наскільки вам видно, не фокусується. От, але чудово вийшло. Я позаду оформила червоним фетром. І, до речі, ви бачите, це така дуже крихітна іграшка у мене вийшла. Ну, як я і казала, це мав то бути магнітик в оригіналі. От, і мені сюди вистачило шматочку фетру. Це залишок, здається, з цього набору. Тобто, ну, бачите, зовсім такий маленький шматочок був потрібен. І я ці залишки не викидала, коли робила ці фетрові іграшки. Так, як знала, що вони мені ще знадобляться. От, дуже рада і сподіваюся, завтра вам ще разочок його покажу при іншому освітленні. 23 січня, дівчата, вчора хотіла зняти на вулиці цього ангелика, брала його з собою, ну і я його на кущі сфотографувала, але було холодно, діти мені почали бурчати, давай-давай бігом, і тому я навіть не зняла для вас включення, хоча хотіла. От зараз біля вікна вам ближче показую, і я вже коли вчора його фотографувала, зрозуміла, що я не там зробила підвіс. Підвіс має бути отут, між крилом і головою, тому що вишивався він саме отак. Тобто він отак летить, так, зліва направо і несе цю пташечку. А у мене виходить, що, ну, ніби так, знаєте, ангелик стоїть і дивиться вгору, і в небо цього птаха запускає. Ну, в принципі, якщо не знати, то можливо, ніхто навіть на це уваги не зверне. Бачите, тут оцей, такі цікаві оці зроблені, типу як бантик, да, такі зав'язочки з бісеру. Я так розумію, що оці золоті бісеринки – це саме стрічки, які тут з-під крила виходять. Далі оцей дуже гарний, знизу йде такий край зроблений з таких, бачите, нанизаних на нитку кількох бісеринок. Також тут є ця зірочка. От, він такий маленький, я навіть засумнівалася, чи робити з нього підвіз, чи все ж таки зробити магніт, але в кінці кінців подумала, що, ну, магніт мені зовсім нікуди. Ну, буде він на холодильнику, але я, ну, я не люблю магніти. У мене магніти тільки на дошці магнітні, для того, щоб якісь там примагнічувати записки, так? От. Ну, так він виглядає. Ну, а щодо підвісу, я його вже не зміню, тому що тут просто намертво у мене вклеєно, і я вже його ніяк не перевішу. Ну, так, дійсно, не дуже гарно, тому що він з лоба виходить у нього, ну, було б логічніше його тут зробити. Ну, хіба що тільки обрізати його повністю під край і тоді приклеїти. Ну, я тут уже не всунуся між фетром і папером, це тільки тут назад приклеювати і тоді знову чимось закривати. Ну, я думаю, що я не буду так заморочуватися. От, ну, гарненька така маленька вишивальна цукерочка. Сьогодні 25 січня, фотографувала зараз свою роботу для того, щоб викласти в Інстаграм, але, ну, трошки пасмурно, так, я не знаю, чи я там буду якось обробляти це відео, щоб зробити його світлішим, але хочу вам показати, як зараз виглядає мій Dimensions, і я вчора повишивала, закінчила оцю жовту мушлю і хотілося мені продовжувати далі, але для цього треба переставляти п'яльця, ну, а я цього зробити не могла, тому що вам не показала. Ну, немає у мене чим. З останнього мого включення, ну, я думаю, що в цьому відео це було, так, мабуть, я вже так не пам'ятаю, але оце пір'ячко у мене з'явилося і оці мушлі в верхній частині. До середини роботи тут залишилося буквально трошечки, і вже буде середина, але верхня частина, мені здається, легшою, тому що там дуже багато півхреста, там небо займає. Тобто, ну, така, можна сказати,
Найбільша частина в плані роботи, я думаю, що у мене вже готова. Найбільша, не можна сказати більша половина, так? Тому що половина вона є половина, але, скажімо так, геометрична, так? Половина роботи, вона трошки більша по хрестикам. І мені здається, що вона така найбільш цікавіша. Але не складна робота, дуже проста, і я отримую просто мега задоволення від цього процесу. Я ні разу не пошкодувала, що взяла цю Аїду. Так, я розумію, там дірочки, 14-й каунт. Для когось, можливо, це перешкода, але мені дуже подобається такий приємний процес. Просто ідеальне поєднання, знаєте. І немає частої зміни нитки, щоб там прямо по 2-3 хрестики, але й немає якихось величезних зашивок, тобто можна і цілу нитку взяти, зашивати, але не просто якимись там нудними рядами, а ця нитка якось там шлях свій прокладає, тому це цікаво певною мірою. І я просто в захваті, якщо я швиденько вам вирішила зробити таке включення, показати, і далі буду переставляти п'яльця, щоб рухатися вгору. І вчора я взяла ланарте, поки цей відклала, але там повишивала зовсім трошки, тому думаю, що ще там трошки просунуся і тоді вам покажу. Добрий ранок, 28 січня. Хочу вам, дівчата, показати завершений зимовий елемент на моєму семплері від Ланарте. Як ви бачите, основа пом'ята, тому що я щойно зняла п'яльця. Заодно мені їх треба буде переставляти, але, звичайно, нічого не прасую, тому що робота вже давно в процесі і не дуже, мабуть, чиста. Я вже вчора, у мене ще навіть був час трошки повишивати, тому що я дивилась кіно, але я вже дійшла просто до такого моменту, що далі мені в п'яльцях рухатися було просто нікуди, тому я відклала і навіть ще трошки свої мушлі повишивала, але їх я вам покажу пізніше. Сподіваюся, якщо там сьогодні-завтра ще буде час, то я над тим процесом теж попрацюю. Можливо, трошки не дуже гарне освітлення, але принаймні не засвічує, так мені здається. От, як завжди, в Ланарте, принаймні в тих сюжетах, які я вишивала, і особливо в цьому мінімальна кількість бекстічу. Тут ви бачите тільки у цих пташечок на лапках, на дзьобику. Очко теж виділяється. До речі, отут, так нема чи мені показувати, це я фотографувала, декор у мене тут ще лежить. Тут бачите, пташечка сидить на цих, мабуть, перевернутих горщиках, так? І які притрусило сніжком. Але отут не зашиваються ці ділянки. Чесно кажучи, так іноді дивися таке враження, що вона ніби в повітрі стоїть. Але я розумію, що це величезна картина, і коли на великій відстані дивитися, то, в принципі, все воно буде нормально. Ще я тут зробила таку помилку, як я вважаю, не критично. От бачите, у мене оця тут така стрічечка або гілочка буде така закручена. Тут ще буде такий, як корм, який для пташок навішаний, буде так до рамки доходити. І я отут випадково взяла одну нитку ту, що треба, по ключу, а другу з сусідньої дірки витягла, вона близька, але трошки темніша, і в мене вийшов такий бленд. Я ще вишиваю, освітлення так не дуже, думаю, щось у мене якось воно блендом іде. І я вже дошила оцю частину, так, десь тут теж я цей бленд використала замість того, що треба. А далі вже оцю частину і оцю я вже вишивала так, як треба. І виходить, що у мене тут трошки темніше. Але в цілому, вийшла у мене нитка з переходом, можна так сказати. Тому що, різниця мінімальна, як я кажу, на відстані там взагалі не видно. Тим паче, що це, гілка, навіть якщо тут якесь там незначне якесь відхилення там є на четверть тону, то я думаю, що це не критично. Так, ще я вчора теж рамочку трошки підняла, бо у мене останній раз було по оцю квітку. Так трошки підзашила. Як я кажу, я вже просто дійшла до своєї рамки, тут у мене там схема була, і просто вже ніяк мені було незручно далі вишивати, тому я зупинилася. Далі за схемою має бути їжачок.
Ну, окрім тої рамки, так, тут вже йдуть проліски. Ну, в принципі, це вже так, мабуть, десь перехід такий з зими на весну. І буде їжачок. Ну, їжачок, я не знаю, наскільки це можна віднести до зими, тому що вони то взимку сплять. Ну, це якийсь такий перехідний, але він іде отут, бачите, тут у мене от написано бастін, так? Тут має бути марджолін. Якби це ім'я дизайнерки, воно якби відділяє сезон від сезону, згори і знизу. Тому їжачок, він якби по задумці, я так розумію, все ж таки відноситься до зими. Хоча це трошки дивно. Я планую, ну, можливо, не в цьому відео, так? Я ще повернуся до цього процесу, можливо, вже в лютому. От, хочу ще свої мушлі трошки попросувати. І планую їжачка зробити, напис. Ну, я не думаю, що я буду прям до весни відкладати, щоб там от весняний елемент вишивати весною. Я думаю, що буду потрошки брати, як мені буде хотітися, так я і буду до цього процесу повертатися. От, але мені дуже подобається, я прям задоволена. Картина буде велика, але дуже гарна. Так, дівчатка, трошки темно, але я хочу теж розказати. Я вже неодноразово казала про моїх оцих вітряних санд. Я їх вишиваю на такому шматочку льону і вже теж вам розказувала, що шматочок маленький, що я хочу три іграшки на одній основі, три інші на іншій зробити і так далі. Тому що цей шматочок мені був вкладений як подарунок до покупки тканини на eBay, на німецькому eBay. Частенько в аукціонах викладають лот якоїсь тканини, і мені тоді оцей шматочок поклали в подарунок. І я нещодавно знову виграла цей аукціон на eBay. Ну, до речі, дуже цікавий якийсь аукціон, тому що розігрується шмат тканини, нічого не написано ні про каунт, ні про назву. Але, судячи з того, що це все ж таки у нас жовта оця іде смужка, так, я думаю, все-таки це Цвайгард. І що мені подобається? Мало того, що можна купити тканини дуже вигідно. От цей шматок у мене льон 49×72, такого ніжно-рожевого кольору. Трошки вам, звичайно, погано передається, бо у нас пасмурна погода. Бачите, він і так обкромсений, не дуже гарно. Але льон, він буде 36-го каунту, він дрібний, за ну, десь 3 євро з доставкою виходить. Ну, тобто це дуже вигідно, такий великий-великий шмат. І я навіть, знаєте, замовила з тою думкою, тому що я вже це третій раз купую тканини на цьому аукціоні. І мені кожного разу вкладають в подарунки шматочки тканини, такого теж досить приємного розміру, що на ньому можна щось вишити. І так само ж було з оцією тканиною, так? І на цей раз я навіть так ще й думала, може мені пощастить і мені знов вкладуть білий льон. І знаєте, таки так, вона мені вклала отакий шматочок білого льону, той самий льон, що у мене мої санти. Тому я спокійно буду вишивати всі іграшки на одній основі. Тобто тут у мене ще четверта влізе на цьому шматочку і тут дві, так що взагалі причудово, я прям таки задоволена тим, що ну, такий от аукціон тут можна прийняти участь. І ще вона мені, ну вона чи він, я не знаю, отакий шматок такого ніжно-зеленого льону. Але це вже трошки крупніший каунт, це мені здається 32-й, ну так, на око, якщо подивитися. І дивіться, ну, такий шматочок досить величенький, тобто тут цілком можна вишити якийсь невеличкий сюжет. Я дуже задоволена, тому я і приймаю участь в цих аукціонах, тому що і перед цим такі досить великі шмати тканини можна купити за хорошу ціну і ще плюс завжди такі, ну, величенькі, от зараз трошки краще передається кольори, але все одно вони такі більш ніжні, всі три кольори. Ну, цей біленький такий ясно, але
Ці дуже-дуже ніжні. Я прям задоволена. Так що я в цьому місяці одну іграшку вишила в січні. Я, мабуть, так і буду далі по одній іграшці на місяць. Тобто в лютому, в березні і в квітні дошию цей набір. Тому що трошки про спойлерю, бо мені з eBay, тільки з американського, їде ще набір Dimensions з раритетними іграшками. Звичайно, що коли він доїде, я вам покажу. Тому ці завершу і цілком імовірно, що там у другій половині року захочу ще ті іграшки повишивати, але подивимося, як це буде. Але от я дуже-дуже задоволена з приводу цієї тканинки. Так, вечір того ж дня. Приїхав сьогодні до мене чоловік, і я його просила привезти мені оцей набір мій фетровий, тому що мені залишилося тут вишити, точніше, зробити, так, дві іграшки, ця рибка і черепашка. Він уже в мене давно-давно лежить. Я попросила чоловіка привезти, щоб мені його нарешті закінчити. І от я тут сіла, вирізала оцю рибку. До речі, бачите, колір як відрізняється від того, що на прев'ю. Ну, в общем, сіла. А пайеток у мене немає. Оці пайетки знайшла в своїй тут сумочці, такі з фетром. Тут фетр, який я... Ну, тут залишки отакі, навіть отакі малютки. Я вам показувала, як я ангелочка свого маленького оформила. То я використала такий залишок, так? Такий червоного кольору. Так що я їх не викидаю, це у мене от прев'ю від моїх фетрових таких будиночків. Чого я його не викидаю? Ну, щось воно у мене тут лежить, плюс... Ще тут є фетр, такий для оформлення використовую. Ну і там були оці білі. Це у мене, скоріш за все, залишок від тих будиночків невикористаний. От. А тут в наборі пайеток немає. Тут є бісер, той, що був в наборі. Є тут той, що я замінювала трошки. Є бусини, десь тут були щойно. Ну я їх не замінюю. Я їх використовую ті, що в наборі. А пайеток немає. Я зазвичай от такими користуюся, такими металевими коробочками. У мене їх був набір 6 штук. І от я в них бісер люблю сипати, пайетки. І наскільки я пам'ятаю, то от якраз вдома в двох коробочках у мене сипані пайетки. Я там по 2-3 кольори скидаю і потім звідти беру. Ну і от я тепер зараз про це згадала. Коли чоловік їхав, я його не запитала, чи там є пайетки, бо я якось взагалі забула про те, що вони у мене зберігаються отак, і, скоріше за все, вони або випали. Ой, так шкода, я просто вже так налаштувалася, що я завершу. Думаю, тут так роботи небагато, в принципі, дві іграшки, але все, вирізала, ну, на цьому і все. Думала, ще... одним цікавим процесом позайматися. Ну, але, на жаль. Сьогодні 1 лютого, дівчата, буду завершувати це відео і хочу вам показати свої досягнення на чудовому процесі від Dimensions. Здається, оці мушлі я вам ще не показувала, але за той час, що я вишивала, мені вдалося завершити всі мушлі, які мають бути на цій роботі. Ося величенька вже в мене перейшла на другий лист, тобто десь отак от у мене йде середина роботи. Але, як я вже і казала, верхня частина, вона за хрестиками так візуально, принаймні, має бути меншою, ніж та, що була знизу, тому що там буде багато півхреста. Там тут ще отак трошки будуть рослинки, море, і далі маяк, ну і, власне, саме небо. Я думаю, що... якщо я в такому ж темпі буду рухатися, як до цього, то цілком імовірно, що в цьому місяці, в лютому, я маю всі шанси цю роботу завершити. Зараз буду знімати п'яльця, але вже це, мабуть, буде за кадром. Покажу це в наступному, першому включенні наступного відео мого.
От, тут уже у мене навіть бекстейдж зроблений, тому що тут довкола цієї мушлі вже не буде ніяких зашитих елементів. Тут частково півхрест, я його зробила для того, щоб завершити бекстейдж. Ну і далі буду переставляти п'яльця, скоріше за все, на ліву частину, щоб просуватися так потроху вперед і вперед. Мені дуже подобається. Я вже 100 разів це казала, але не втомлюся це казати. Робота просто пречудова. Ще хочу вам показати набірчик такий маленький, який мені подруга подарувала на день народження. Його привіз мені чоловік. Вона питала, власне, що я хочу. Ну і я їй дала посилання на сайт Teleartist і сказала, щоб вона там сама вибрала якусь брошку мені в подарунок. Але я не хочу брошку, я хочу робити підвіску, ялинкову іграшку. Як ви бачите, це, мабуть, ще старе упакування, тому що тут все російською мовою. От є друга назва, так, отут у нас є двома мовами, в принципі, написано, але отут так ще є російська мова. Що тут для мене буде нового? Взагалі від Teleartist брошок я ще не робила. Я робила кілька брошок від Crystal Art. В принципі, ну як би так сказати, у мене таке двозначна думка про Crystal Art. З одного боку, мені подобаються вироби, з іншого боку, є нюанси, про які я теж в своїх відео розповідала. Зараз, ну, так вже не буду детально на цьому зупинятися. Коли вишивала ці брошки, все показувала і розказувала. Тут, по-перше, так, буде для мене нова основа, тому що це такий велюр. От, як ви бачите, є дуже гарний зворотній бік. Made with love. Ну, і на цьому боці так само ця така пташка, вона, ну, бачите, тут тільки кілька таких місць, де прям таки промальовані бісеринки, місця для пришиву бісеру. Все інше просто таким якби малюнком позначено, що в принципі добре, тому що якраз в Crystal Art мені не подобалося, що фетр, основа, на якій вишивається брошка, повністю весь замальований цими кружечками, і коли пришиваються особливо великі намистини, то оці чорні ділянки, рисочки всі видно. І тому доводилося там підлазити, більше бісеру нашивати, ніж, наприклад, це йде за ключем. Тому тут мені подобається, що намічені тільки отут основні елементи, так, а тут далі от на крильцях, що тут у нас на крильцях? На крильцях у нас пайетки нашиваються, так? От. Ну і що тут ще такого буде для мене нового? Це, як ви бачите, тіло самої пташечки зашивається. Я не знаю, чи це гладь. Треба буде почитати в інструкцію, так, але тут є сині ниточки мулівне. От. Бісер, є також такий ланцюжок з таких, не знаю, стразів, можливо, чи як там правильно воно називається. І так само бачу канітель. Зараз не буду вже відкривати цей пакуночок. Я там вже трошки роздивлялася. В принципі, подивимося, коли я буду до цього наборчику приступати. Так, відволіклася, тому що подзвонили мені в двері, зараз вам покажу. Це теж прийшов один наборчик, ну, встиг він отак от під це відео. Так що зараз теж його покажу. Ну, а цю брошечку, точніше підвісочку, ялинкову іграшку, сподіваюся, найближчим часом зробити. І, звичайно, буду вам все показувати. Ось що мені щойно приніс кур'єр. Це набір від Lavender and Lace. Як ви бачите, він 89-го року, дуже-дуже старенький, і це у нас ангел надії. А де це тут написано? Тому що, отут написано, Angel of Hope, бачите, ангел надії. Я взагалі бачила, що були такі набори від Lavender and Lace, але я ніколи їх не купувала. Ага, зараз бачу, що у мене тут Аїда. Це погано. Я сподівалася, що все ж таки тут буде рівномірка. Ну, подивимося. На Аїді, то, звісно, мені не дуже хочеться вишивати. Тут немає бісеру. Я це вже побачила, коли вже в аукціоні приймала участь. От, але тут ідуть ниточки DMC. Також бачу, що тут є металік.
схемка, ну як звичайна схемка від Lavender & Lace, але вже всі ниточки підібрані. І так само, якщо такі набори зустрічаються, якщо вони є з бісером, то цей бісер так само в ці набори входить. Ну як бачите, на органайзерах вже навіть позначки є, що дуже-дуже зручно. Єдине, що так, от я дивлюся, що ну, не дуже добре, що тканина, але треба ще подивитися в самому ключі. Я зараз не хочу його відкривати, тому що він, бачите, повністю запакований, тут треба знімати. От, але якщо коли до нього дійде черга, я обов'язково подивлюся, і ну, яка там тканина рекомендована, якщо є якийсь адекватний варіант заміни, тому що колір тут в цілому непоганий. І це, ну так, щось мені здається, якби, не знаю, 16-й, мабуть, каунт. От, але якщо тут немає бісеру, то тут, мені здається, все одно, який каунт, головне, щоб ниток вистачило. От, так що, і тут бачите, ще такий старенький, 89-го року, тут навіть оце прев'ю, воно наклеєно, он як фотографія. От, дуже-дуже старенький. Але я старіша. Сама арфа, наскільки я бачу, вишивається металіком. Також тут такі зірочки. Ну, і над головою у Янгола також зірки золоті. Гарний, гарний. А ще, мабуть, отут окантовочка на цьому, на сукні також буде. Ну, подивлюся. Не так багато тут. Він не такий яскравий, так, можливо, як більшість інших Янголів. От, тим більше, що немає бісеру, але я думаю, що все одно, також завдяки цій золотій нитки, він буде такий, знаєте, як мені здається, такий більш шляхетний, якийсь благородний, тобто не такий якийсь там аж яскравий, так, вирве око, але завдяки такий темно-синій, оцей білий, плюс золото, мені здається, що він буде дуже шляхетно виглядати, і, можливо, навіть у цьому році я би цього ангела вишила. Подивимося. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую вам, дівчата, за перегляд, за те, що ви заходите, коментуєте, ставите лайки, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, буду дуже вам вдячна. Ну і зустрінемося в наступному відео, сподіваюся, воно буде всередині лютого. Всім па, все буде Україна!